Всіх вітаю! В минулому відео тестував акумулятор Wattcycle 24 вольти 100 Ах літій залізофосфатний і казав, що буду тестувати балансири. Доїхали до мене балансири Daily 2 і був ще такий 100 Balance балансир. Вони всередині мають бути однакові, розберу їх, покажу. Це балансири не конденсаторні, а побудовані на основі DC-DC перетворювачу. Ось такий Bluetooth модуль в комплекті, балансувальні провода. Це 4S балансир, то балансир 8S. І є ще один провід для підключення до BMS. Якщо у вас Daily BMS чи 100 Balance, можна підключити через порт UART. І BMS буде бачити одразу балансир. Не треба буде підключатися окремо по Bluetooth. А так ми можемо використовувати ці балансири з будь-якої BMS, неважливо. От, в цьому акумуляторі стоїть не Smart BMS нерозумна, балансир пасивний, тому можна додати активний, буде відбуватися швидше балансування і одразу бачити стан комірок, напругу по коміркам. Раніше у 100 Balance BMS Bluetooth модуль був з кнопкою. По цій кнопці можна запускати балансир, якщо він заснув, наприклад. І у Daily BMS раніше також був з кнопкою такий Bluetooth модуль. По роз'ємам вони відрізняються. От в цих Bluetooth модулів однаковий роз'єм. Їх можна підключити. Ось я підключаю Daily BMS Bluetooth модуль до 100 Balance балансира. Все окей, підходить. А у новіших, бачите, менший роз'єм, тому не вийде так просто підключити. Кількість комірок чітко заявлено 16С, тут 4С і на цьому 8С. Струм балансування у всіх заявлено 1 А, але ці балансири вони працюють трошки по-іншому, ніж конденсаторний балансир. В конденсаторних балансирах, наприклад, GK BMS, у нас енергія із найбільшої комірки передається спочатку в конденсатори, а потім із конденсаторів підзаряджаємо найслабшу комірку. А тут принцип трошки інший, що ми із комірки, яка найбільш заряджена, можемо дозаряджати загальну батарею, підвищуємо напругу і заряджаємо загалом батарею. От 8 комірок, наприклад, ми їх підзаряджаємо. Або навпаки, із загальної напруги батареї можемо підзаряджати найслабшу комірку, яка має найменшу напругу. Тому фактично у нас немає цього проміжного етапу в вигляді конденсаторів, і можна сказати, що приблизно час балансування буде однаковий, що тут балансир на 1 А, що у GK BMS на 2 А. По портам тут підключаються балансувальні провода в роз'єми, а з цієї сторони Bluetooth модуль, тут бачимо підписано UART1, UART2, підключається Bluetooth модуль і для з'єднання із BMS. Тут трошки по-іншому в даному випадку RS485 і UART Bluetooth. Відповідно, сюди можна підключити Bluetooth модуль, по UART, напевно, підключення із BMS можна організувати, а по RS485 можна до комп'ютера підключати. Ну і це, я думаю, так само можна до комп'ютера підключати через перехідник з UART на USB і конфігурувати балансири. Але загалом, я думаю, цілком достатньо конфігурувати із додатку через Bluetooth. В комплекті була інструкція по підключенню. Тут вони вказують, що є від 3 до 24С балансири, але точно не знаю. От хочу спробувати такий варіант, що оцей 16С балансир відконфігурувати і підключити на акумулятор 8С. Не знаю, чи буде працювати. Перевірю, бо так вони заявляють чітко 8С, наприклад, лише, а тут 16С. Можливо, це пов'язано саме з DC-DC перетворювачем, що він, наприклад, не розрахований на меншу напругу, тому що треба працювати з загальною напругою батареї. Балансир підходить до акумуляторів літій-іон, літій залізофосфат і ЛТО. Від 3 до 24С вибираємо потрібну кількість комірок, струм балансування менший рівний 1 А, схема підключення, комірки підключаються послідовно, мінус балансира, потім до кожної комірки до плюсового виводу і остання підключається на останню комірку. Відповідно, якщо ми захочемо підключити балансир 16С на 8С акумулятор, то в нас, можливо, цей останній 16С треба буде підключити на 8-й, разом їх об'єднати. Перевіримо. Тут на схемці видно оцей провід для з'єднання між BMS і балансиром по UART підключення. Ну, в принципі, нічого більш такого особливого. Є посилання на додаток, можна завантажити. У 100 Balance BMS є свій додаток, але я думаю, вони будуть працювати так само і Daily BMS додаток, і 100 Balance BMS. 100 Balance – це дочірній бренд Daily BMS. Тому фактично балансири всередині, я думаю, не сильно будуть відрізнятися один від іншого. Для балансира на 8С кількість балансувальних проводів більша, на 4С використовується 4 червоні, 1 чорний, тут 1 чорний і 8 червоних. Тому, якщо балансир у вас на 4С, ви
по проводам точно не зможете його підключити на 8С, і, можливо, там по платі будуть не всі елементи розпаяні. Балансир за замовчуванням буде засинати через 3600 секунд, значення встановлено, і можна змінити його на 65535 в додатку, і тоді балансир не буде переходити в режим сна взагалі. І треба не забувати, що активний балансир – це не БМС. Балансир не замінює функції БМС. У вас не буде захистів, лише функція балансування і моніторингу. Корпус балансирів пластиковий, розбирається нескладно, 4 болта на задній частині. Розібрав всі балансири, ось так вони виглядають. Трошки ревізії плат можуть бути різні, бо StoBalance BMS в мене вже давно, більше року. Бачимо більша кількість елементів впаяних, транзисторів, 8S, 4S і 16S. Трошки можуть бути відмінності по схемотехніці, враховуючи, що випущені в різний час плати. Давайте так порівняємо детальніше. Мікроконтролер бачу, що однаково використовується і тут, і тут. Трошки по-іншому. Тут виконана схемотехніка розводки. А так схоже. DC-DC перетворювач загальний, напевно, що у нас заливає напругу в акумулятор, зливає з акумулятора. Ніяких конденсаторів немає. Це не конденсаторні балансири. Ось детальніше Delhi BMS балансир. Кому цікаво, може, яка елементна база, на основі чого побудований. Якісь пайки нормально, все добре. Пропаяно. Тут також все добре. Ну, фактично, виробник один той самий, тому різниця може бути просто в різних ревізіях. Тут бачу трошки по-іншому виконано. Напевно, це ревізія, бачимо 2431, тут 2327. Їх начебто також можна прошивати, оновлювати прошивку через додаток. Можливо, спробуємо, якщо виробник дасть служба підтримки прошивку. Ну а так загалом, якщо порівнювати 16S і 4S, бачу, тут 100-вольтовий конденсатор стоїть, тут 100-вольтовий. І 4S можна зробити в 16S, якщо допаяти транзистори, резистори, ці мікросхемки сюди, то можна зробити. Ну і так виглядає, що начебто 16S, ну логічно, щоб вона могла працювати і на 4S, і на 8S за рахунок конфігурування. Ну, це було би логічно, але перевірю. Я 16S вже тестував один раз, зробив такі крокодили тут для підключення, балансував один акумулятор. Деталі вже не пам'ятаю, було досить давно. Балансир на 16 комірок коштує дорожче, звісно, ніж на 4, на 8 комірок, тому що більше елементів використовується і балансувальних проводів. Менше треба на 4S, наприклад. Тому ціна відрізняється. У StoBalance BMS балансирі бачу, що тут є запобіжники на кожну лінію. Ось вони такі з символом Т. А тут немає. У Delhi BMS напряму підключається. Ну, це трошки спростили. Принцип балансування, наскільки я розумію, що у нас кожна комірка може підключатися до DC-DC перетворювача. От у нас підключилась, ну, через схему DC-DC перетворювач підвищує, наприклад, і заряджає акумулятор. По черзі ми можемо за рахунок цих транзисторів брати потрібну комірку і працювати з нею. Тому у нас є купа транзисторів. Ще помітив таку особливість, що є окремий резистор впаяний, нульовичок, для живлення балансиру. На балансирі 16S він впаяний до 16-ї комірки, тут до 8-ї на 8S і на 4S до 4-ї. І відповідно у нас подається живлення, напруга для живлення самого балансиру. І тому, якщо ми на 16S не подамо на останній провід напругу, то у нас балансир, скоріш за все, не запуститься. Ми просто не подамо напругу для живлення. Тому, скоріш за все, 8, наприклад, 16 поєднуємо, і у нас буде подача напруги для живлення балансиру, якщо ми хочемо меншу кількість комірок використовувати, або резистор перепаяти в потрібне місце, якщо ви хочете використовувати на меншу кількість комірок, ніж заявлено. От в 4S він тут в цьому місці впаяний. Підключив балансир StoBalance, вирішив з нього почати, це ще на 16 комірок по підключенню. Перша, друга, третя, до плюсів підключаю, мінусовий провід на мінус акумулятора. І по плюсу останній, значить, підключив 8 комірка і 16-та. 16-й провід, виходить по цьому, подається живлення на балансир. Інші не підключав, ті, які не задіяні, там 13, 14, 12. Значить, на самому балансирі тут світиться зелений світлодіод, слабенько видно, але він світиться, показує, що балансир працює.
Спробував додаток 100 Balance, в мене був вже встановлений. В принципі, все працює, все коректно, але я так розумію, що вони вже не дуже будуть підтримувати цей додаток, і в них буде загальний додаток Smart BMS і на Daily BMS, і на 100 Balance. Вони навіть цей бренд 100 Balance, здається, вже він називається Active Balance BMS, якось так вони їх називають, і Daily це буде такий загальний спільний бренд. Тому показую, що в принципі в цьому додатку працює, але я буду налаштовувати через інший. Ось цей додаток, через який я підключався, а тепер запускаю Smart BMS додаток, його можна завантажити з Play Market або із сайту виробника. Вибираю Local Monitoring, це підключення через Bluetooth, балансир. Не всі параметри будуть доступні через додаток, тому що додаток використовується і для BMS, а в даному випадку в нас лише балансир. Бачимо загальну напругу батареї 26,7 вольт, мінімальну, максимальну напругу по коміркам, середню, розбіжність 5 тисячних вольта, 0,05 вольт, 28 градусів – це датчик в самому балансирі, напевно, але щось забагато він показує. Напругу бачимо 8 комірок. Я налаштував саме на 8 комірок, значить у параметрах щитуються параметри. І ось тут можна налаштувати, стоїть 8, якщо виставлю 16, пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось у нас відображається 16 комірок тепер із нульовою напругою. Мінімальна напруга 0 вольт. Відображаються дві помилки по нижніх напругах, тому якщо ми налаштовуємо ці нижні і верхні пороги, у нас балансир буде виступати у ролі сигналізатора помилок. Змінюю кількість комірок на 8, те, що фактично встановлено. Балансир перезавантажився, відображається 8 комірок. Давайте по параметрам покажу. В принципі, відображається версія програмного і апаратна частина, hardware version, ось GD230-303E. А у software version зазвичай вони зашивають дату. От, напевно, 22.11.23 – це листопад місяць, 2023 рік, напевно. Є окрема вкладка для активного балансиру. Видно, що зараз не відбувається балансування OFF, струм балансування 0 А. Можемо виставити струм балансування. Виставляється в діапазоні від 0,2 А. Якщо виставляю 0,1 А, видасть помилку, так, все вірно. 0,2 А мінімальний струм. Так, 0,2 А примінило. Ну і якщо захочу 2 А виставити, то також не вдасться. Повертаю на 1 А. Цікаво, що ці всі параметри можна виставити із меню активного балансира, а можна зайти в параметр Setting. Це вже налаштування більше для BMS, ну якби додаток спільний і для балансира. І тут можна так само виставити кількість комірок і інші параметри, але, напевно, сюди буде більш правильніше. Тут тоді будуть відображатися лише ті параметри, які нам реально доступні для налаштування. Це час, через який балансир буде засинати. Давайте 30 секунд встановлю, перевіримо. В даному випадку є кнопка, можна розбудити. А за ці Bluetooth модулі, я, чесно кажучи, не знаю, як тоді його розбудити, якщо немає кнопки. І пройшло 30 секунд, він знову заснув. Тому треба так обережно ці дані налаштовувати, тому що потім можете не встигнути змінити, повернути значення. Повернув на 3600 секунд. Одні з найважливіших параметрів – це напруга розбіжності початку балансування 0,02 вольта, 2 сотих. І, що цікаво, не можна виставити 1 сотку 0,01 вольт. Я зазвичай виставляю 1 сотку. Тут не можна, 2 сотки – це мінімальний параметр, який можна виставити 0,02 вольта для початку балансування. Ну добре, подивимось у Daily BMS, можливо там буде інше значення. І напруга початку балансування. Я зазвичай виставляю десь 3,4 вольти, але так як будемо пробувати різні параметри, різні налаштування, тому цей параметр, я думаю, будемо змінювати періодично. 3,4 вольти виставив зараз. Ну і загалом балансир можна відімкнути перемикачем, він тоді не буде працювати. Я так розумію, якщо ми підключимо балансир до BMS, яка підтримує до Daily по UART шнуру, то ми можемо через Bluetooth не підключатися, просто заходимо в цей розділ, і в нас буде одразу доступний балансир, всі параметри. Якщо ми виставимо у налаштуваннях BMS, от ці верхні напруги там 3,7 вольт, то ми будемо, напевно, мати аварії, сигналізації, коли у нас буде перевищення цих напруг 3,7 вольт, верхня, нижня межа. Не всі напруги, не всі значення нам тут доступні для налаштування. Наприклад, тип акумулятора, якщо ми тут хочемо змінити, то не можемо, це недоступно, лише для
Ємність так само не можна вказати, бо лише для BMS задається. BMS Software Upgrade. Можемо оновити прошивку. Я думаю, що і для балансира також доступно, але треба вказати код, який надає служба підтримки. Температура, до речі, відображається вже 30 градусів, значить всередині там дійсно є якийсь температурний датчик. Бачимо 31 вже, вона збільшується, але явно, що завищує температуру, можливо, там якісь компоненти поряд просто гріються. Давайте перевіримо по напрузі. Вимірюю напругу тестером на крайніх точках акумулятора по коміркам. 26,72 вольта. По балансиру відображається 26,7. Балансир у нас просто соті не відображає. І напруга на першій комірці 333,4,1, а по балансиру 333,4,2. Підключив зарядний пристрій до акумулятора, струм 10 А виставив, поки балансування не починається, бо розбіжність 5-7 тисячних вольт. Подивимось, нагадую, зараз виставлено 0,02 вольти початок балансування і від 3,4 вольти, коли у нас вже, в принципі, напруга 3,4 вольти досягла. Коли розбіжність буде більша, можливо, зроблю розбаланс деяких комірок, бо вони зараз більш-менш однаково мають напругу. Акумулятор був майже заряджений. Бачимо, що розбіжність 0,01, 0,012 вольт. Невелика розбіжність по коміркам, тому балансир не включається. В розділі балансира видно, що статус OFF, тому зараз трошки розбалансую. Зараз заряджу його до максимуму і трохи розбалансую певні комірки. Підключив лабораторний блок живлення до 8-ї комірки, буду її дозаряджати, тим самим створюючи дисбаланс. Зараз комірки майже однакові, по напрузі 0,016 вольт розбіжність, балансування не вмикається, тому що початок балансування 0,02 вольти розбіжності. Підключив осцилограф із струмовими кліщами Хантек. Будемо бачити графік балансування, і кліщі також вимірюють по 8-му проводу струм на струм балансування. Включаю блок живлення, відбувається дозаряджання 8-ї комірки. І побачимо, зараз відбудеться. Почалось балансування, розбіжність 0,02 вольта. Меню Active Balance показує, що балансир працює. Струм 0,9 А і балансується 8-ма комірка. По кліщах у нас 0,92, 0,93 А. І такий графік балансування на осцилографі. Напруга 930 мВ, це 930 мА, 940. В місцях, де у нас зникає струм балансування, напевно, проводиться вимірювання напруги на комірці, і потім балансир знову включається. Ось таким чином відбувається балансування. Комірку я дозаряджаю струмом 2 А, балансир працює із струмом 1 А, тому напруга буде потрошку зростати і дисбаланс збільшуватись вже 3,46 вольт на 8-й комірці. І це ми бачили струм балансування, який балансир зливає з 8-ї комірки, він бере струм, підвищує через DC-DC перетворювач і заливає у загальну напругу батареї. Але кудою саме? Через оцей 16-й провід останній. І по мінусу. Якщо я стану кліщами і подивлюсь струм, то я побачу саме на цих двох проводах струм. От я підключив кліщі на 16-й провід, включаю балансир. І зараз на осцилографі побачимо, що з'явиться струм балансування. Середнє значення струму 104 мВ, це 104 мА, 112 мА. Так як ми підзаряджаємо акумулятор загалом по лінії 24 вольта, то і струм затрачаємо менший 100-120 мА, а з акумулятора беремо 1 А. Все добре, балансир працює і дозволяє використовувати навіть 16С балансир для роботи акумулятора на 8С. Ще спробую на 4С підключу, і цікаво буде, чи буде він працювати із 4С акумулятором. І коли балансир працює, на ньому моргає зелений світлодіод. Коли постійно світиться, це просто показує, що балансир підключений. І струм споживання самим балансиром 16-17 мА – це коли не відбувається балансування. Зараз балансування відключене, міряю по мінусу струм 16-17 мА. Коли він перейде в режим сна, там споживання зменшиться. 16-17 мА при 27 вольтах – це близько 0,4-0,5 Вт. Тому, якщо батарея у вас довго стоїть і не треба балансувати, то в ідеалі, щоб балансир переходив в режим сна. В Stop Balance є кнопка для активації, щоб він був доступний для підключення по Bluetooth. Бо коли він засинає, то ми по Bluetooth не можемо до нього підключитися. Я перевірю, яким чином відбувається тут підключення, коли він засинає, як його розбудити.
Активував, щоб балансир переходив в режим сна через 60 секунд. І подивимося, як зменшиться його споживання. Все, бачимо споживання 0,5 мА. Невеличке споживання. Якщо активуємо кнопку на Bluetooth модулі, балансир переходить у звичайний режим роботи і можемо підключитися через додаток. Якщо відключаю взагалі мінусовий провід з балансиру, то споживання немає 0 мА. Підключив балансир на 4 комірки, перша, друга, третя, четверта. І до четвертої додав 16 для живлення самого балансиру. Працює, підключився через додаток, виставляю кількість комірок 4. Примінило, але комірки не одразу з'являється саме 4, треба перезавантажити балансир. Перезавантажив балансир, все добре, 4 комірки бачимо. Напруга початку балансування не досягнута. І зараз спробую четверту дозарядити і подивитися, як буде відбуватися балансування. Ну, загалом працює навіть із 4 комірками літій залізофосфата. Навіть спробував підключити 3 комірки літій залізофосфата, ось третя, 16 разом. Працює, підключився через додаток, бачить 3 комірки. Загальна напруга на батареї 10,2 вольта. Мені здається, що 10 вольт от мінімальна напруга, при якій буде працювати балансир, але це не точно. Ну, при 10,2 ще працює. Повернув назад 4 комірки, створюю дисбаланс і подивимося, як буде відбуватись балансування. Зараз розбіжність 0,011 вольт. Не знаю, чому вони не зробили 0,01 вольт, можливість початку балансування програмно. Спробую підключити Daily балансир, можливо, там вже виправлено, бо це чисто програмне обмеження. Все, бачимо, розбіжність досягла 0,02 вольта і струм балансування 0,9 ампер. Балансир працює по четвертому проводу, балансує. І коли дисбаланс опускається нижче 0,02 вольта, балансування зупиняється. В принципі, все працює, все добре. І ще давайте перевіримо помилки по перевищенню напруги от 3,65 вольт. Підніму вище цієї напруги і опущу нижче 2,5 вольт, чи буде відображатись помилка. Я замість четвертої комірки підключив лабораторний блок живлення, емулюю напругу. І при 3,66 вольт, бачимо, у нас з'явилася помилка Cell Volt High Level 2, другий рівень. Опускаю. 3,56 вольт, помилка зникла. І давайте одразу 2,5 вольта. 2,49 і з'явилася помилка Cell Volt Low Level 2, низька напруга. По факту ми мало куди можемо використати ці помилки, лише під час підключення. І я так розумію, коли в нас є оці активні помилки, то балансир навіть одразу відключається, переходить в режим пониженого енергоспоживання. Сама функція балансування в меню в мене була відключена, тому балансир перейшов в режим сна. І ще давайте перевіримо балансування на пониження напруги. Четверту комірку зроблю меншою, ніж всі. Зараз вони у нас однакові. Розбіжність 0,1 вольт. Я понижу на лабораторнику 3,3 вольта, зроблю напругу. Виставляю 3,3 вольти. Зараз розбіжність у нас балансир побачить, що велика розбіжність 0,09 вольт. Відображає, що четверта комірка, з нею відбувається балансування струмом 0,9 ампер. Балансир працює як з комірками, які мають найнижчу напругу, так і найвищу. Ті, що мають найвищу, він з них бере і дозаряджає акумулятор, а якщо в даному випадку у нас четверта має найменшу напругу, то з усієї напруги акумулятора береться напруга через DC-DC перетворювач, понижується і підзаряджаємо четверту. Підключив вже Daily балансир, взяв на 8S. І лише використовую 4 комірки. Вирішив також перевірити, що він буде працювати із меншою кількістю комірок. Задав в меню 4 комірки. Ось вони. Відбувається балансування, розбіжність 0,37 вольт. І, до речі, тут виробник вже зробив можливість балансувати від 1/100, від 0,01 вольт можна задати. Меншу напругу не можна задати, там, наприклад, 5 тисячних, початкова від 0,01 вольта. Це добре. Оцей параметр Equalized Cutoff Voltage, він відповідає за максимальну напругу балансування. Якщо напруга на комірці досягає цього значення і перевищує його, то балансир відключається, балансування зупиняється. Це зроблено, напевно, для захисту. Якщо у нас якась комірка вже має дуже велику напругу, то з нею, в принципі, може бути небезпечно працювати, тому виставляємо для літій залізофосфата десь 3,7, можливо 3,8 вольт.
така гранична напруга, вище якої краще не чіпати комірки. Це явно вже аварійна ситуація і може бути небезпечно працювати. Стосовно параметрів, для цього балансиру я вже зміг виставити літій залізофосфат. В принципі, це не дуже важливо, тому що навіть я виставив літій залізофосфат, але напруги High Voltage Protection, вони залишаються без змін, їх треба вручну виставляти. Літій залізофосфату десь там 3,65-3,7 вольт верхня і нижня там 2,5-2,7 вольт. По температурі всередині балансира зараз 48 градусів, відбувається балансування і відчувається, що він трошки нагрівається, тому на цей датчик орієнтуватися, коли відбувається балансування, взагалі не варіант, бо він буде явно завищувати температуру від реальної навколишнього середовища. Зараз в кімнаті 20 градусів. По версії прошивки я, напевно, трошки помилився, скоріш за все, перший, от після 30, 24 – оце рік прошивки, потім 5-й місяць і 27 число, напевно, бо 27 рік не може бути. Балансування доходить до кінця, коли опуститься нижче 0,01 вольти, балансування завершиться. І нагадую, що підключити балансир на 8 комірок, щоб використовувати його для 4 комірок чи для будь-якої іншої кількості менше, ніж 8, треба останню, от 8, подати на плюс останньої вашої комірки. Типу 4 підключив до плюсового виводу 4 комірки і 8 так само підключена. Виставив зараз, щоб балансир через 60 секунд заснув, і подивимось, яким чином буде відбуватися до нього підключення. Пройшло 2 хвилини і балансир не заснув. Світиться зелений світлодіод, балансир доступний для зв'язку, тому, можливо, взагалі цю функцію прибрали, так як кнопки немає у нас виходу з режиму сна на Bluetooth модулі, і вирішили взагалі прибрати. Хоча через меню у нас є функція 60 секунд задано, але не переходить балансир у режим сна. Підключив тестер виміряти холостий хід балансира вже цього Daily 30 мА, але це при напрузі 13,5 вольт. Тих же 0,4 Вт, інколи бачимо є проскакування до 40-50 мА, але в більшості 30 мА споживає 0,4 Вт. Не скажу, що це дуже велике споживання, але якщо акумулятор має невелику ємність, то за місяць 300 Вт-годин може витягнути із акумулятора. Тому треба дивитися, якщо у вас там на 15 кВт-годин акумулятор, то загалом це небагато. А якщо на 1 кВт-годин, наприклад, то третю частину енергії він просто витягне із акумулятора, і причому БМС не врахує це споживання, так як воно пройде мимо БМС. Тому краще, напевно, додавати якийсь вимикач і розмикати або по мінусу, або по плюсу живлення балансира, щоб він не був завжди заживлений під напругою. І давайте подивимося, як Daily балансир балансує. Струм навіть більше 1 А. Я оновив кліщі 1,08, 1,1 А. Прикольно. І по осцилографу, по графіку так само видно, там 1,08 А доходить. Звісно, середній струм, якщо брати, бо тут у нас є провали, де вимірюється напруга, тому там середній струм буде менше 1 А трохи. Але як GK-BMS, наприклад, балансує, то моменти, коли у нас йде залив енергії в конденсатори, там так само вимірюється напруга і йдуть провали по струму. Тому в середньому, що 1 А Daily, що GK 2 А, буде час балансування приблизно однаковий. Підключив до балансира всі 8 комірок, так як вони будуть використовуватися, і зробив дисбаланс. Першу комірку я розряджаю лампочкою, а 8 заряджаю блоком живлення до 3,65 вольт. І бачимо, що вже розбаланс 0,27 вольт, дуже великий, балансування зараз відключене. Я зробив такий великий дисбаланс, це розряджаю десь хвилин 15 цією лампочкою і заряджаю так само. Інші комірки 3,4 вольти. І включу балансування, подивимось, за скільки часу балансир все вирівняє в ідеал. Ось такі фінальні напруги по коміркам. Запускаю балансир. І запускаю секундомір. На даний момент працює з 8 коміркою і, можливо, буде так по черзі. Або 8 спочатку підрівняє, потім до першої повернеться, або по черзі буде 8 першу підрівнювати. Логічно працювати із найбільшою коміркою, яка має найбільшу напругу, бо найменша це не так критично. А якщо якась виривається вперед по напрузі вверх, то з нею треба найпершою працювати, тому з 8 працює, це логічно. Пройшла година часу і балансир, в принципі, все підрівняв в ідеал.
розбіжність менше 1/100. Підзарядив навіть акумулятор, підняв напругу загальну і по коміркам вийшла більше, і все в ідеал вирівняв. Помітив таку особливість, коли балансир працює на підвищення напруги, наприклад, із максимальної комірки підвищує напругу і заряджає акумулятор, то по всім коміркам завищується напруга, яку він вимірює десь на 0,02. А коли із загальної напруги батареї понижується для підзаряджання найслабшої комірки, то навпаки на 0,02 занижує напругу. Але це відбувається на всіх комірках, тому в принципі не дуже критично, тому що загальний дисбаланс залишається правильним по всім коміркам. Зараз закину акумулятор в корпус і додам ще вимикач на плюсовий провід. Буду розривати плюс балансира, щоб він не завжди працював. Встановлю окрему кнопку на нього. Повернув комірки в корпус, встановив балансир зверху, Bluetooth модуль розмістив на передній стінці і збоку ще додав кнопку для включення балансиру, щоб можна було його відключати і він не споживав зайву енергію. Накрию верхню кришку і, в принципі, так акумулятор і залишиться. Не вдалося розмістити комірки клапанами доверху, бо недостатньо місця. Можна просто буде класти акумулятор цим боком вниз, і тоді клапана будуть з верхньої сторони. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд і гарного дня!